Розділ 9. Цієї осені до школи в Дермані виправляють довбенки двох членів своєї родини. Хведот скінчив сільську початкову школу, але що він там того навчився? Тепер чоловік з такою наукою все одно, що й без неї. Підросте дитина, піде між люди, скрізь розторопніший той, хто грамоту знає. А хто своїй дитині ворог? Хай йде, вчиться, росте, набирається розуму. 29 серпня виїхали Володько з Хведотом з Тилявки. Везе їх сам Матвій. Обидва хлопці міцні, загорілі, з мозолистими долонями. Володько лишається по-старому в дядька Єлисеї на помешканні, а Хведота дають до тітки Зіньки на Залужжя. Це досить далеко від школи, геть аж під Верхівським лісом. Але що робити? Батько від'їжджає. Володько знов у Дермані. Знов рідні сади, лішники, займиська, стежки і перелази. Любить Володько це розлоге, хороше село. Сади знов сипнули овочем. Стоять яблуні, мов розціловані дівчата. Ранок. Сонце зводиться над монастирськими шпичастими смереками. З листя яблунь скапають сльозини холодної роси. Десь-не-десь вдарить об вогку землю твердий соблук. Примітка. Соблук – сорт яблук. Чи воскова довгощепа, або золота ренета. Груші хунтівки, мов зелені дзвінки, обчіпляли галузки дерева. Сливи наливаються синім вином, і коли п'єш оком їх барву, мимохідь п'янієш. По взгір'ях, по горбках та ярах розкидалися садиби. Здебільшого муровані хати, криті бляхою, клуні на мурованих стовпах, кам'яні хліви. Кожна садиба втопилася і захлинулася садом. Від садиби до садиби перелаз. Стежки збігаються садами, лішниками, поплутані без пуття і ліку. По них ходять босими ногами моторні і хімерні дівчата, голосні молодиці, стрункі та дужі парубки. Дерманці не знають смутку, життя їх пружне та метушливе. Палке кохання, буревійна гульня і така ж їх революція. Ні одно село не знає стільки сходок, стільки крику, стільки гаміру, як Дермань. Німці дещо збили пиху того села, але бундючні матроси, що з граями прибувають зо всіх морів та океанів, заповідають буревій. Щонеділі коло церкви та монастиря юрбами стоять цибаті військовики. Мова їх терпка. Біда вам, німці, буде. По гаях, лішниках стрілянина. Навіть Володько з Петром частенько беруть свої обрізи, напихають кишені патронами і тарахкають почом зря у стару черешню пайкового липнику. Всадив патрон. Тарах! Луна геть покотилася, а черешня рану нову дістала. Скорше зі світа зійде. І так порохнява. Досить настоялася, народилася. У Пилипівку щиняється метушня. Кажуть, німців під 100 чортів женуть. Повстанців веде якийсь Петлюра. Хай. Досить німецького правління. Давай робоче-крістянську власть. Молодшому Володьковому дядькові Пархвенові бракнуло олію. Всипав у мішечок на макуху ріпаку, взяв баньку в руку і поклигав до Мізоча. Пішов і нема. Дядина Мотря метушиться, бігає. Щось мені, чуєте, так сутужно, щось так не по мені. Хилиться до вечора день, вечоріє, смеркає. Нема Пархвена. По смерку прибігає хтось
і гукає: «Їдьте скорше, бо під Мізочем німці Пархвена ранили!» Дядько Єлисей за коні і гайда. За годину привезли Пархвена. Лежить на санях блідий, мов із крейди різьблений. Під носом кров, на чолі кров, руки в крові. Ноги замотані замерзлою в крові рядниною. Права нога його перебита. Ледве живим довезли. Кажуть, у Мізочі отряд рекуна напав на німців, а вони люті, мов роздратовані оси. Оточили Мізоч і нікого не випускають. Винесли на гору від Мізоча кілька кулеметів, сікнули по жидівських хижах. Тільки вікна висипались, а з людей нікого не чіпило. Пархвен олію набив і несе спокійно в банці. Пішов стежкою і якось минув німецьку заставу. І вже коли був далеко під пригірком, побачив його німець. «Гальт!» – крикнув він. Пархвен не чує. Він спішить з олієм додому. Там чекає на нього Мотря. Німець прицілився, бабахнув, і пропала Пархвенова нога. Впав у рів коло дороги. Холод, сніг. З ноги тече річка. Навкруги ні одної людини, тільки від Мізоча кулі посвистують. Щастя, що хтось його там побачив. А ні, то гегнув битий кінець. Одвезли Пархвена до острога. Хто знає, чи вилікують. У селі шириться іспанка, мруть люди. В сусіда Івана помирає одна за другою 3 молоді дівки. Плач, похоронні співи. Одночасно по займиськах курить дим. Це самогонщики. Юрба людей у кожухах та шинелях оточила куб і очікує перваку. Куб стоїть, побулькує всередині. З рурки холодильника попшикує пара. Під рукою вже приготована пляшка. Ще хвилина, друга, і пара перестає йти, а натомість тоненьким цюрком линувся первак. Червона, зашкорупла рука підставляє чарку, тримає, поки набіжить повна і несе її під зарослі вусом уста. Хильнула. «Ах! Ух! Міцна чортяка! Пробуйте, куме!» Кум пробує, сусід пробує, всі пробують. Було мовчки, а по пробі стає гамірно. Вечорами в хаті Єлисея зборня. Вернувся матрос Балтійського флоту Сергій Корнійчук. Він одинак. Хату має, кілька десятин землі, але не має ні батька, ні матері. Прийшов додому і повний пролетар. Одна з вибитими вікнами пустка в садку, і це все. Але із себе герой первого сорта. Карк, пика. На руці годинник. І грамоту знає, на крейсері писарем був, а пише здорово. Виведе стрічку і без лінійки, а як струна проста. Бував у Кронштадті, Петрограді, Гельсінгфорсі. Знає, чим відрізняється Керенський від Леніна. Перший сукін син, буржуазний прихвостень, другий товариш Ленін, вождь большевиків-комуністів, що несе всьому трудовому народові свободу, рівність і братерство. Селянам усім несе він землю без викупу, скільки кому треба. Касує приватну власність, бо земля не належить нікому, тільки тому, хто на ній працює. І ще знає він, хто такий Троцький, Мілюков, Гучков, Терещенко. Перший пролетар, решта буржуазія і капіталісти, що ссали кров трудящого пролетаріату. Знає він і про Петлюру. Контрреволюційна зволота, кілька тисяч десятин на Полтавщині. Не менша гидра контрреволюції і Грушевський.
Кому не відомо, що в Києві його миловарний завод? Це ж ті, що хочуть самостійної. Це ж вони, що пишуть мовою оголошення. Але нас не відділиш від руського брата, з котрим 4 роки разом кров проливав, з одного котілка їв. А я що кажу? Зазначує Єлисей. Куди його відділятись? На яку погибель 100 болів у в'йогома ділитися? Сказано, чим більше хазяйство, тим і пользи більше, ні? І, виговоривши своє переконання, Єлисей по-своєму кутом рота прудко спльовує, що значить поважне ставлення до справи. Володько горить, мов сірник. У нього немає ні слів, ні відваги, але казати щось треба. Не можна про такі речі мовчати. Не треба, кажете, ділитися, бо ви не знаєте. Вам здається, що москаль ваш брат, а він ваш експлуататор. О, Володько вміє і вчене слово підпустити. Подивіться, де на Україні великі фабрики чи заводи? Де оружейний завод? В Тулі, в Іжевську. Де обробляють українське залізо? У Москві, Петрограді, бо в Україні, бачте, небезпечно. З неї тільки хліб та хліб помпують, всі заграниці, всі чужі держави кормлять та московську казну поповняють. Володька слухають, мов старого. Раз він і за українське залізо знає, то чого ще треба? Навіть Сергій нічого ліпшого не втне. Тільки Сергій сам був, сам бачив, а Володько хіба з книжок. А книжка хіба що? Бог? І книжка бреше. Та Володько не думає піддаватися без бою. Вірять йому, не вірять все одно. Слово по слову, ступ за ступом, в гущу, в незнання, в несвідомість. Вперед, Володьку! Сергій пригадує про залізяку на пузяку, геп. Це, мовляв, мова зі самопер-попер до мордописні. Регіт. Володько гарячиться. Він чує в цьому щось жорстоко дике, але йому бракує витривалості, такту переслухати, стати понад це, злегковажити тих близьких і дорогих людей. Володько вибухає, мов динаміт. Він хотів би побити того матроса, але не чує досить сили, тікає у другу темну кімнату і там під бугаєм на тапчані реве ревом люті, болю і жалю. Тут уперше відчуває Володько трагедію світу, з котрого він походить, але який він любить і в який вірить. Тато, дядько, Сергій і безліч Сергіїв. Всі вони яскраві, виразні, здорові постаті, справжні герої праці і якісь самі не свої. Хтось сидить у їх душах і говорить їх власними устами хулу і зневагу на самих себе. Хто? Хто ти, бісе, що сидиш у душах моїх батьків, дідів? І Володько починає гарячково шукати відповіді на пекучі питання. Починає від себе і того вогнища, коло котрого зав'язалося і розрослось його життя. Починає згадувати кожний виразніший мент свого короткого життєвого шляху, починаючи від того цвіркуна в печі, що навів його і батька на розмову про Росію і руськість. Так, вони були руські. Не такі руські, не кацапи, ні, не настоящі, а хахли, люди, простий народ. Але українці? Ні, українцями вони ніколи не були. Тому яка жура, що честь і шана того імені топчеться. Але як тільки їх свідомість прийняли цю нову назву, коли відчули її близькість, вони зненацька оберталися до фронту іншою, незнаною, новою стороною, і на обличчі їх родилось самоповага, гострота зору в майбутнє,
гордість із того, що належать вони до цього обновленого, воскреслого з небуття народу. Це Володько перший зі свого оточення пішов незнаною дорогою самопізнання. І, переболівши перші прикрості, він навіть не гнівається на своїх батьків. Він іде далеко наперед і, виперши дурну сльозу образи, гукає веселим дзвінким голосом: «Тату! Дядьку Сергію! Сюди! Не бійтесь! Тут обіцяна земля! Тут сонце і виноград!» «Ну і чого я сварюся?» – думає Володько. «Так ніби мені не ясно, як 2 рази 2, що перемога за мною. Терпіння, праця, на цьому ось Запоріжжі родились, росли, діставали імена та прізвища безліч цікавих дужих людей. Вони геть чисто такі, як треба їм бути, тільки на очах полуда. Зірвати. Мова, старі хати, призьби. Солома міняється залізом. Поволі, крок за кроком. Не можна дико обертати думок. Розум треба тримати при собі, як вірного слугу свого. Бо все те, і хати, і призьби, і мова, творить цілість одну, велику, нерозривну з тим, що було з тим, що є, і з тим, що буде. І чого ці слова пруться на випередки? Хай пруться, з них буде діло, велике буде діло. Прийдуть люди колись, дивуватимуться, що були великі майстри, які творили такий величний, такий хороший твір у вогні найбільшої з пожеж. Разом із хуртовиною женуться у безвість дні. Нема часу на довгі думки. Бризкає у вікно льодовий дощ. Мов божевільний, шарпається перед вікном горіх і шкряботить пазюринням по огольодненій блясі стріхи. На повіки нижуться голочки інею, ломляться, падають на червоні гарячі щоки і стають перлистими краплинами. Ще вчора, сидячи самітно в темноті, Володько кулився від прикрих розмов. Сьогодні знов, радісний і повний надії, женеться з Петром до школи. Там остаточно українізація. Читанки Курила, прикметники, дієслова. Зникли глаголи і прилагательне. Все піддається, бо йде Україна, так як повінь, як буревій. Нема перепон її шаленому маршеві. Один Ферапонт Яковлевич, кам'яна душа, так сказать, малорос, чіпляється за кожний сантиметр своєї глупоти. Класи, коридори, дроворуби, кухарка-грущиха і навіть, Михайло Петрович, великий прикметник, всі проти нього. Очі і ніс Ферапонта виявляють неспокій. Усміх його гіркий. 20 років учив він про степні края, чорноземну полосу, і тут зненацька Україна. Дід Дніпро, Тарас Шевченко, мова. З невідомого, з підземелля, з туманів минулого виступає і заливає класи, коридори, обступає навкруги пана географа та історика Ферапонта ненависна Україна. Він не ходить, не сидить, не спить. Він гасає з класу в клас, брязкає невинними дверима, шарпає старенького Іванова, в якому короткі й довгі піпіни починають балакати мовою. І не видержав Ферапонт. Цього особливого ранку з'являється в класі, робить кілька напружених зусиль і починає. «Панове! Від сьогодні почнемо викладати історію і географію на українській мові». Всі класи, зали і коридори розносять нечувану вість. Ферапонт упав. Великий малорос не видержав. Матроси і Пушкін не помогли, зрадили.
Йде мова і валить язик. Нема ради. По водохрещах повертає з німецького полону дядьків Василь. Вечір. У світлиці на комінку блимає маленька нафтова лампочка. На лавах куняє кілька сусідів, що зійшлися посидіти, полаяти погоду, оповісти, хто де помер на іспанку, згадати Петлюру. Переговорили все і замовкли. Одарка сидить на печі, Єлисей під бугаєм на тапчані підбиває мотузом по стіл. Йому зовсім нічого не видно, але свою роботу він знає. І пальці зовсім добре заміняють очі. Він виводить під носом якусь стару протяжну пісню. У кухні зовсім темно, тільки маленька смужка кволого світла продирається через напіввідчинену половинку дверей. Сінні двері рипнули, і хтось увійшов до кухні. Всі піднімають голови. Володько встає зі стільчика, що стоїть перед горіючою грубкою, і відхиляє двері. З темноти виступає Василь. «Добрий вечір вам!» – каже він повільною, мішаною мовою. Вимовив і стоїть, оглядається, ніби хоче отямитися, куди він попав. Маленька хвилинка тиші. З тапчана встає Єлисей. З лав зводяться сусіди. З печі злазить Одарка. Очі в неї великі, здивовані. Вираз ніби переляканий. Палашки нема дома. Вона десь вийшла, може, до Харитини. «Василю!» Це виривається майже одночасно в усіх присутніх. «Боже! Василь!» З німецького плену вернувся. Ніхто не вірив, що живий. Так, він живий, але він ледве тримається на тонких, мов патики, ногах у черевиках та обмотках. На ньому чорна по коліна шинеля із жовтим нарукавником на лівому рукаві. Щоки повпадали, від чого вип'явся наперед великий, злегка горбатий ніс, під носом великі вуса. Обійме, Одарка плаче. Ну, чого? Він же вернувся. Не було і вернувся. 4 роки не було. Ходив далекими дорогами, чужими краями, страждав, а ось живий вернувся і знов у рідній хаті, серед рідних людей. Зняв чорну капоту, сів на лаві, опер довгі висохлі руки на коліна і дивиться глибоким зором по стінах, по стелі, по долівці. «Знов дома», – проговорив. «Часом навіть не вірилося, що буду тут». І повів широкою плиткою долонею перед собою. «Був у Остпройсен, Східній Прусії», – добавив. Одарка, мов задубіла, стоїть перед ним. Єлисей опритомив її. «Давай йому їсти, чого ж ти?» «Охляв», – каже Василь. 3 тижні в дорозі. По станціях повно народу, тьху. У Гомелі 2 тижні в лазареті пролежав. Тиф. Недавно встав. Трудно. Зі Здолбунова, коли б не підвіз отой, вже й забув. Зі Шинковців один. Мабуть, не дійшов би, да. Одарка смажить на швидку яєчню. Василь розуває поволі черевики, розмотує обмотки, кожну річ обережно і байдуже бере довгими білими пальцями і складає купкою на боці. Все вошиве. На станціях без перерви сунуть. Зі Сибіру, з Германії, туди й назад. Валить народ. От так клякне десь коло куба з кип'ятком і лежить, як стерво. Розмотав з ніг промочені ганчірки, стягнув протоптані вовняні панчохи, виглянули білі, кістляві, з довгими, покоцюрбленими пальцями ноги. Одарка цебричок теплої води піднесла. Василь миє ноги, всі дивляться на нього. Володько слідкує за кожним його рухом. Він не може
погодитися з думкою, що це Василь. Веселий, радісний Василь, якого він так любив, якого стільки разів згадував. Життя, видно, непроста річ. Зімне, зібгає тебе, видушить із тебе форму, яку захоче, і все. Ось Василь помився, пішов у кухню, передягнувся у чисте своє. На столі чекає на нього їжа. «Ви мені, мамо, не давайте такого одразу. Це тлусте», – каже він, дивлячись на яєшню, на смажену ковбасу. «Ну, а що ж? Що ти хочеш? Я думала якнайліпше». «Дайте мені молока». «Молока? Боже мій, то ж ні одна корова тепер не доїться. Сиру хіба солоного, масла». Одарка побігла до комори за сиром і маслом. Прийшла Палашка, побачила Василя і залилася сльозами. Єлісей знов одвернувся. На очі набігають сльозинки радості, і він сам не знає, що казати. «Ферштеген зі дойч?» Чомусь вставив якийсь мудрагель зі сусідів. «Я!» – хитає Василь головою. «Я воль!» «Ах, кічкіне, сусунате мутелі!» – бурмоче Єлисей. «Ах, май лібер гот!» Він тепер знов має сина. Пропадав і знайшовся. Був мертвий і воскрес. І як не радіти, як не витирати шорстким кулаком мокрих очей, і, не знаходячи справжніх слів, як не бурмотіти хоч чужі, незнайомі, в яких так само таїться і блищить велика радість, як у кам'яній ріні ховаються і блищать зернинки щирого золота. Днів цих не забудуть ніколи. Вони нагадують дивну книгу, писану великим мрійником. Зима лагідна і небезпечна, мов тигриця. Вітер заходу несе теплі хвилі, топить сніг. Льодові френдлі звисають під стріхами там, де хороняться пучечки червоних кітях калини прялкам на слину. З півночі чутки йдуть. Там десь петлюрівці куріннями, полками засипали станції. Звідтіль прибувають матроси, що прагнуть великих чинів, промов, походів. Село – ні. Село бажає землі та твердої влади. Осточортіла вже ота западенна слобода. Хоч і можна даремно рубати ліс, ділити панський лан, зате порядку ніякого. Карбованці пішли, осикові папірці, а Миколаївки купами трухлявіють за образом і не знаєш, чи ховати далі, чи викинуть. Був Ніколка, знав чоловік, що хтось над тобою є, хтось чатує, стрим робить. А тепер чорзна що, ні бога, ні царя. Послушання і почот, все тобі отак тьху, халєра знає що. Бувало приказ, висить тобі бамага, номер, орел, печать. Чуєш, що уряд з тобою говорить, що тверда власть, хоч шапку з голови долой. А то, товариші селяни, громадяни, сповніть ваш обов'язок. В'язало б тебе недуга в твою добанти. В неділю на церковній та монастирських брамах появляються оголошення. Товариші селяні, Петлюра зі своїми радами не встановляє настоящого режиму. Він несе безвладдя, бандитизм, непорядки. Права селян і робітників загрожені, бо до влади знов приходять різні поміщики і капіталісти. Долой з поміщицькими та капіталістичними акулами. Закликаємо вас усіх з оружієм в руках встати для захисту народу. Хай живе Соціалістична Радянська Республіка. Підписаний Народній повстанчий комітет села Дерманя. Заклик цей, мов блискавка, пролунав селом. Заповідають мітинг. Лави сірих шинель
заливають площу коло Яна. Виступають оратори. Петлюра-самозванец объединился с галичанами, австрийцами, немцами. Он продает наш народ в капиталистическую кабалу. Долой Петлюру! Долой! Долой! Каміняка дивиться люто на юрбу. Матроська його шапчина збилась назад. Чоло всіяв піт. Він обіцяє підняти Дермань, повіт, цілу Волинь. Він поведе народ визволяти Україну, встановить порядок, спокій. Перший похід на Здолбунів. Там на станції ціла батарея гармат, скоростріли і навіть 3 літаки. Дермань готується до повстання. Он той двоповерховий будинок, що зветься корпусом, живе вдень і вночі. Там тріскотить Адлер, там дзвонить дзвінок телефону. Кабель його проліз через вікно, в'ється між гіллям слив і десь зникає. У штабі Сергій Корнійчук. Там і Каміняка. Не їсть, не спить, лиш курить цигарку за цигаркою, жує міцними зубами папіросницю. Барва його обличчя нагадує барву шинки. Чоло зрізане пругами випнутих жил і зморщок. На попрузі 2 нагани. Зі Здолбунова прибув Комаров. Куций, барчистий обрубок у соляному овечому кожушку. Очі сірі й гострі. Неголена щетина бороди відливає золотом. Під носом фузики, ніби повбивані. Жижлик Гнатюк у галіфе, мов аероплани в хромових чоботях. На френчі сліди пагонів, весь чорний, мов баняк. Наоліяна голова розсічена рівними білими проділами, а очі, мов 2 шротини. Це штаб. Це своя тверда власть Республіки Дермань. Коло корпусу щоденно юрби її громадян. Сходяться, зносять зброю, харчі, шикуються в роти, батальйони. З околичних сіл прибувають відділи, приєднуються. На перший день Великого посту армія Дерманської республіки виступає в переможний похід. Перша мета – здобуття Здолбунова. Завтра Дермань покаже, що варта сила його в захисті здобутків Великої революції. Він запише себе в історію тривким чином. На семінарському подвір'ї шикуються батальйони. «Смірна! Равнення направо! Смірна! На караул!» Обвішаний наганами, у матроському бушлаті Каміняка оглядає хоробру революційну армію. Військо муром стоїть і проводить зором свого вождя. Промова – наказ. Сурмач сурмить вільно і розхід. Останній день Масляної. У монастирі бамкає дзвін. Правиться перша постова вечірня. Але церква порожня. Все там, у вирі революції. Ніч надходить. Ясна, зоряна, з приморозком ніч. До штабу прилітає вістка, що до Будаража прибув відділ кінних петлюрівців. Командуючий Збройними силами Республіки Дерманя негайно засилає відділ війська для ліквідації противника, що мав смілість зайти на терен республіки. Над ранок герої вертаються переможцями. 8 петлюрівців попало їм у полон з кіньми, шаблями, сідлами, добрими кожушками та чобітьми. На першому поверсі корпусу замкнули полонених. Коні, чоботи і кожушки пішли у строй. Це перша кінна сила республіки. Другий день – день виступу. Сурма скликає усіх громадян на Майдан під монастир. Армія у зборі. В саду закопані казани, в яких вариться обід. Нагода хотіла,
щоб у той час мізоцький жидок Янкель купив пару ялівок і вів їх попри табір революційних сил. Варта затримала Янкеля та повідомила про це уряд республіки. Той не завагався виявити цілу велич своєї влади. Іменем революційного командування обидві Янкелеві ялівки беззастережно мандрують у казани армії, а Янкель дістає талон з печатями і підписами до скарбу Великої Республіки. В полудень з високої дзвіниці сурмач сурмить призив. Усі, хто є, хоч не хоч, мусять кинути батьків, жінок і дітей та пожертвувати себе для великого діла. Не минуло це і Єлисеєвого Василя. Він уже поправився і мусить також відійти. Одарка з Палашкою витирають мокрі очі. «Тільки що, люди мої, приліз, ледь живий був, ще не огрівся, не обувся і знов». Нема часу. Там військо шикується в лави для виступу. На ліквідованих конях гарцює начальство і розвідка. Комаров наперед подався до Здовбиці підготовляти ґрунт. Там чекає на нього любка його, жіночка. Вона, мабуть, і не знає, що коханий її зненацька президентом республіки став. Надвечір востаннє стали перед корпусом батальйони. Половина без зброї. Нічого. Прийдуть, побачать і переможуть. Буде зброя. Там гарматна батарія, літаки, скоростріли. «Поротно! Смірна! З піснями і шагом марш! Раз, два, три! Лєвай! Лєвай!» Гримнула перша озброєна рота. Хитаються сірі шапки, хитаються рушниці насмірно, разом з помахом рук. За нею друга рота, третя. Кожна пісню виводить, ноги самі вибувають крок, а за ротами юрби дітей, дівчат. Позаду два вози і пара кіннотників. Пізно вечором вертається Володько додому. Цілий день сторчав коло монастиря, придивлявся до всього, що діялося на його очах. Спочатку навіть захопився рухом, гармидером. Повно народу, гутірки, промови. І аж вечором, коли йшов додому, на нього сходить незрозумілий острах за наслідки всього, що власними очима бачив сьогодні. Острах побільшується дома. У хаті тихо і сумно. На комінку, як звичайно, світиться маленька лампочка. Коло печі на стільці сидить Єлісей і читає якусь книжку. Одарка лежить на печі, Палашка десь пішла. Лампочка дає дуже мало світла, і куцозорий Єлисей тримає книжку обома руками під самим носом. Почувши Володька, він підводить голову і питає: «Ну що, пішли?» «Пішли», – відповідає понуро Володько і ходить по хаті. «А нашого не бачив?» – питає Одарка. «Ми вже вечеряли. Отам картоплі в горщику і огірки з олієм», – додає. «Бачив», – каже Володько. «Скиданець на коні. Пішли всі, а половина з них без вінтовок. Чорт їх знає, що вони там робитимуть». Володько бере картоплю, огірки і їсть. Одразу видно, що настав Великий піст. Одарка суворо притримується постів. «А я от тут сижу і читаю», – каже Єлисей. «Взяв у Іванового Захара оцю книгу. Історія. Ото, як то воно, різун його матері, і колись те саме було». «Так», – каже Володько, – «і колись наші на наших походами ходили, билися, нищились». Єлисей прикладає носа до самої книги і вголос прочитує. «І всі городи, і всі села, і весь люд хрещений, що називає себе русо-українським, встає, як один муж,
для захисту краю своїх батьків і дідів. Ворог не видержав великої сили і побіг. Шлях уступу його вкрився трупом, на котрім виросла і розцвіла воля переможців. Здавалось, треба тільки прикласти рук і розуму, щоби на руїнах звільненої батьківщини будувати і закріпляти силу і потужність свою. Так ні, воля сліпила очі, п'янила розум. Надто довго предки наші несли ярмо неволі, щоби, визволившись, втримати присутність розважності та рівноваги. Всі стали, як були, числом у сотні тисяч, панами, і не один не хотів признати зверхність другого. «Що він мені?» – казав перший. «Він так само говорить, як я, так само одягається, як я, так само молиться, як я. І чому я маю коритися йому?» Другий казав: «Він не є ні князь, ні воєвода, ані пан великий. Його ім'я таке ж просте і зрозуміле, як моє. Як може бути він зверхником моїм?» Були й інші голоси. Вони подібні на ці, що я сказав вам. Всі зворохобилися. Встав брат проти брата і вбив один другого підступною кулею. І як холодний лик місяця з плямою вічної ганьби перед цілим миром стоїть, так холодні тепер серця мертвих братів, що лежать на землі. Ніхто не сказав їм: «Брати, вас родила одна мати, і старший хай буде старшим, а молодший його опорою. Брати, вчините ганьбу велику, коли станете один проти другого з піною люті на устах і вогнем зненавиди в очах. Ви прохромитесь на ваші списи, і ворог лютий реготатиме над вашими кістками». Володько перестає жувати і слухає. Які правдиві слова! Де взялися вони тут якраз цього вечора? Єлисей зупинився. Володько питає: «А де ви взяли цю книжку?» «Кажу ж, Захар приніс. Прийшов, і ми посперечалися. Я одно, він друге. Ну, каже, принесу вам, каже, історію. Пішов і з монастиря приніс». По короткій перерві Єлисей пристрасно спльовує і киває головою. Він, видно, сам собою невдоволений. Після без ніяких передмов висловлює продовження своєї прикрої думи вголос. «А який чорт знає, що ми не руські, а українці? Я за руського царя воював, чин носив, татарами командував. Дід наш польських харцизях, що збунтувалися, по лісах косою витинав. Звідки я мав знати, що син мій має за Україну встати, га? Що, я Бог чи пророк? Правильно, ми ось бунтуємо. Може, там і є яка власть, що думає добре, а хто її в нас бачив чи знає? Чому ніхто не покажеться, не скаже: народе, чорте, бісе, чи як там? Так і так. Ми, от, мовляв, задумали царя і Росію збурити, а на їх місце Україну встановити. А після розкажи все честь честю про ту саму Україну. Кожний і такий, і сякий мусить знати, за що воювати має, а не отак на галай-балай. Україна, Україна. А яка Україна? Що за Україна? Звідки Україна? Здравствуйте вам. Ось ми за Україну, мовляв. Добро пожалувати. Будьте з нами, бо ми так само говоримо, як і ви. Мало хто сьогодні не так само, як ми, говорить. Нє-нє, це ще не все. А от із цієї книжки видно. Царі і королі гризлися за наші землі, а ми їм помагали. От і так. Але царство наше, царство руське, знали ми всі і в душі носили його. Ось дечки Хмельницький Богдан до царя Московського царство руське прилучив.
І я сам у Києві бачив його пам'ятник. На баскому коні, ніби на небо випелегнути хоче. І на пам'ятнику виковано: «Єдиная, неділімая Росія». От що. А я ще, як в Якутському полку старшим унтер-офіцером служив, не раз бачив: не єдино неділімая. Кацапи були кацапами, ми хахли хахлами, татари, яких я сам учив, татарами. І раз Хмельницький управляв нашим краєм, значить, він був наш князь руський, що до Московщини зі Союзом пішов. От як. І Московщина, як з цієї книги бачу, Союз зламала, землю нашу в пустиню обернула, ім'я наше собі присвоїла, а нас назвала хахлами. Значить, кінець. Значить, нема більше дружби. Значить, ти мені, а я тобі вороги смертельні, і нічого нам не поможе, хіба брань військова. А за той час, потайки від народу, край наш Україною став. Хто знав про це? Співали ми «Повій вітре на Україну», але то десь там далеко земля та лежала. Так звалася вона. Сьогодні, видно, все так звати хочуть. От як. А власть українська, може, зараз і є в Києві. Але в нас ні. У нас ще Росія. Ніхто у нас не пройнявся Україною, тому і не диво, що ми бунтуємо. Хай би не боялися нас, а прислали якого оратора і все. Хіба ти не бачив, скільки книжок розкидали між людьми оті, що революцію повели? А що ж українці? Чому нічого нема? Є, каже Володько. Он і Захар знає. У семінарії просвіту роблять. Хуру книжок привезли. Мало, різко і твердо заявляє Єлисей. Надермань не хуру, а 100 хур треба. У кожну хату. Хай не пожалують грошей. Осики хватить на папір, а книжка хоч чорта впече. Та й не одна книжка. Живе слово повинні між люд пустити. Скажім, хто не знає читати, а є такі. Взяв книжку і скурив. А живе слово всіх сягне. Чому Петлюра цього не робить? Сам він усього не може робити. Стільки міст, стільки сіл, пробує захищати Петлюру Володько. То, сам ні. Наказ треба дати, послати когось. Мало горлаїв? Дивним став Єлисей. Він ніби сам на себе сердиться. Книжку цупко тримає у правій руці. Він сердиться, що все так ніби просто, а ніхто як слід не зробить. Чому, мовляв, нема ніде чоловіка? Сказав так і є так. Не бере цієї ночі сон. Усі знають, що діється сьогодні на світі. Володько довго вичікує, поки дядько піде спати, щоби скористати з його таємничої книжки. Нарешті до справи втручається Одарка. Вона сердиться. Старе дупло, а вічно з отими книжками носиться. І нащо воно тобі? Хоч це відноситься до Єлисея, але ж йому не догаряє, бо це не первина. Як розтолкуєш їй, що значить книжка? Де є таке слово? Чи ж зрозуміє вона, сухенька, оточена клопотами, горшками, кумами жінка, що поза тим існує величний світ, вширінь, вдовжінь, взад і вперед, на безліч віків і верстов, що в тому світі живуть люди, і люди творять історію, вбрану ось у цю купку пов'язаного паперу. Візьмеш його, піднесеш під ніс, і твій короткий погляд стає безконечно довгим. І відкривається перед ним страшна картина, подібна на страшний суд. І чуєшся ти великим суддією з насупленими бровами, бо серце твоє болить. Чому так, а не так сталося?
Береш вагу, кладеш на терези добро і зло, і бачиш безліч зла і так мало добра. І думаєш: ні, далі так не сміє бути. Моя мудрість – велика мудрість. Я зроблю так, як сам Бог хоче. Перед моїми очима 1000 помилок, які я розумію, відчуваю і які, напевно, тепер обмину. Предки, я болію вашими хибами, але я благословлю вашу відвагу, з якою ви їх робили, щоби показати мені, як їх обминути. Єлисей думає, після кладе книжку і виходить на двір. Поки вернувся, Володько вже заволодів книжкою, відхилив першу завісу до входу її великого світу і захлинувся ним. Увійшов Єлисей. Постояв коло Володька, а після каже: «А знаєш, коли вони збиралися, сам радів. Треба ж нам твердої влади. А ось тепер вийшов, знаєш, на двір, щоби послухати нас долбунів. Чорна ніч і тихо. Шкода, що вони пішли туди. Вони ж пішли, щоби покласти на наше село і на наш люд вічну пляму ганьби. А хіба ж це справедливо? А хіба ж наше село не ліпше зі всіх сіл, що є навколо? І як то так?» Ці питання заскочили Володька. Як на них відповісти? Він подумав і сказав: «Може, то тому, що тут стрілося 2 сили. Сила порядку і сила непорядку. Сила непорядку взяла верх. А зрештою, хто знає? Оті матроси. Самі ж ви сказали, що Сергій все знає, бо він усе бачив. Він бачив, хто зна що. Він усе торочить про Леніна і Маркса. Ви ж чули? А хіба ж наше село це потребує? Село хотіло твердої влади, правда ж? А Каміняка з Корнійчуком – Маркса. Дурні дурних пізнали і пішли валити Петлюру. А Петлюра? Хто знає, хто він? Але що він не поміщик, це відомо. Він за Україну і все. Бо він сам винен. Сам і більш нічого. Я це казав, кажу і казатиму. Сердито з притиском зазначив Єлисей. Раз берешся за діло, то роби так, щоби пальці твої на всьому видно було, щоб усі чули, що ти господар. З нашим народом усе можна зробити, але треба руки. Хіба не знаєш, як твій батько перебирався до Телявки? Поки давав попуст, все розповзалося, а взяв у жменю вішки, закрутив на п'ястух і поїхав. От як треба. Після цього Єлисей ще раз сердито спльовує і відходить до кухні, де під бугаєм кладеться. Але спати не спить. Чути, як перевертається з боку на бік, щось бурмоче під ніс, лається. А Володько пішов у книгу. До нього заговорив його вічний голос, голос бажання знати. Кожна картка – це вступ у невідоме. Він читає і бачить перед собою стару Україну. Степи, луги, праліси, дикі трави. Це рай, повний звіра всякого, повний меду і квітів запашних. І ходить у тому пралісі чоловік, що зветься Козак. У очах його далечінь, за якою не бачить того, що перед ним. А коли гляне в землю, забуває, що крім цієї плямки, на якій спинилось око його, існує великий мир навкруги. Ніхто не взяв Козака за свого і ніхто не випустив його з рук своїх. І так тягнулось літ 300. Ще оповідає Володькові книга про царства та королівства. Встають в уяві якісь не то хижі, не то дикі царі. Набубнявілі сірі очі дивляться в чорну безодню, де плач, муки,
слизька пліснява вздовж і вшир безконечної тюрми. Сатана по ній верхи на дикому огірі гасає, топче погнуті спини своїх підданих, січе живі голови сатанинським мечем. І ніхто не вирве з його рук влади, бо за ним диявольські, закляті великим прокльоном легіони. Вони такі ж безоглядні, як смерть, і рятунку від них нема нікому. Володько бачить ще королів. Ніщо в світі не може бути більш бундючне, зі закопиленою навмисне для показу губою, ніж ці безкості постаті. Вони сходять угору і вниз по сходах, що нагадують мармур, а в дійсності є звичайним деревом, критим дешевою барвою, що наподоблює барву того каменя. І це якось так дивно виглядає, ніби в комедії. Кунтуші, лемент, штучні слова, штучні постави, штучні рухи. Одна, друга, третя дія і западає завіса. Все зникає, тільки лишаються спогади. Ліси, повстанці, дивна мова, хімерна тінь чи світло, що час від часу вибухне і згасне. Далі Володько вже знає сам. Знає імперію, що все під себе взяла, і короля, і козака, і самого сатану. Назвалась ім'ям предків цих самих, що сьогодні, в цю страшну ніч, трощать ту назву і в боротьбі кують нову підвалину нової імперії. Бо сила цих людей – вічна сила. Вона родить нову назву, що стане знов назвою усім королям, козакам, царям. Так хоче вище веління. Одарка вже давно спить. Прийшла Палашка, захекана, перелякана. «Стріляють!» – кинула вона одно слово. Володько шарпнувся і вирвав себе з цупких обіймів книжки. Його чоло, щоки, очі в огні. Як сидів, зірвався і біжить. У кухні зривається Єлисей, натягає босоні щоботи, накидає куцана. Всі біжать на двір. Там чорна, дзвінка зі зорями ніч. Там, де на небі великий віз, видно заграву вогню, що піднімається і промінює знизу уверх. Звідти ж чути глухе, довге, майже беззупинне тукотіння, так ніби з якоїсь ями. Всі знають ці звуки. Луна їх ще не ущухла у вухах від часу, коли геть упоперек цілої землі лежала лінія смерті з назвою «Фронт». Це кулемети. Вони тукотять без перерви. Час від часу двократно вибухають сильніші звуки. Бух! Бух! Ту-ту-ту! Єлисей, Володько і Палашка стоять зі запертим диханням. Нема слів і не тра слів. Все ясно і зрозуміло. Там, у ту сторону, лежить Здолбунів. Туди пішли дерманські хлопці шукати одні твердої влади, другі Маркса і Леніна. Вернувшись до хати, Володько ще довго сам собі міркує над тим усім, що діється на рідній землі в цей час. Після заснув. Прокинувся вдосвіта. Ледь світ побіг до монастиря. Там уже рух. Щойно привели полонених петлюрівців. Привів їх скиданець. Цей подібний на справжнього рубаку. В кожушку, на рамені револьвер, через плече карабінка, при боці шабля. Здається, його куций зріст створений на кіннотника. Просто вростає в сідло. Полонені, мабуть, старшини. Одяги все нові. Чоботи зі жовтого ременю. Їх долучили до тих, що привели перед парою днів. Вістки, які привіз киданець, підняли дерманців. Успіх повний. Здолбунів з останцією в руках повстанців. До них підходять усе нові і нові ватаги.
захоплені цілі потяги зброї та набоїв. Завтра вимарш на Рівне. Під вікнами корпусу мітинг. Захоплені вісткою дядьки вимагають повної мобілізації всіх до 50 літ. Хто не послухає – під польовий суд і амба. В полудень прибуває начальство. З'явився Комаров, Каміняка. Серед полонених перевели ревізію, і все, що знайшли, включно до чобіт, конфіскували на потреби армії Дерманської республіки. Пішли чутки, що конфісковано 25 тисяч гривень, які знаходяться на схованці у Комарова та Каміняки. Одночасно перед корпусом почали все більше і більше прибувати і гуртуватися учасники походу. Коли і як встигли вони вернутися, невідомо. У декого при поясі бомби, через плече кулеметні стрічки. Чоботи, руки, обличчя заліплені грязюкою. Почали ширитися нові чутки, що успіхи дерманців зовсім не такі блискучі, як це видавалося скиданцеві. Кажуть, той сукін син навіть і не бачив бою. Він крутився з конем позаду, а коли на станції зупинили поїзд, що вирушав саме на Рівне, в якому затримано 8 старшин, так скиданець першим кинувся шукати по вагонах, чи не знайде чого, а після визвався провести полонених. Дома, куди Володько прибув на обід, застає Василя. Він тільки що вернувся разом з кількома сусідськими товаришами. Усі від ніг по вуха в грязюці. Усі лаються останніми словами. «Комаров! Брехун, самозванець проклятий! Людей без оружжя під пулемет післав, а сам у здовбиці з лярвами цілу ніч пиячив. Ми вночі підійшли під Здолбунів. Зо станції саме рушає поїзд. Нам подали команду, хто має вінтовки, смали по поїзду. Сипнули кілька залпів. Поїзд став. Кинулись до нього. Найшли один вагон вінтовок, але всі без затворів. Корнії ще кількох вдерлися на перон. Там стояло кілька орудій і скриньки снарядів. Корній одразу за комір, обернув її лицем до цементового заводу і почав кресати по комену. А там петлюрівці засіли в заводі і строчать сукіни сини з кулемету. Наші крикнули «Ура!», але що он те «Ура», коли ми без вінтовок? Ми тільки за залізничний вал показались, а тут по нас як сипнуть. Ми назад. Один Корній кашляє та кашляє по заводському комену. Ми ж прилипли до землі і лежимо. Холодно, мокро. Нарешті над ранок чуємо десь крик «Слава!». Послали кількох хлопців у розвідку. Через пару минут ті летять. «Хлопці, спасайтесь хто як може! Від Здовбиці цеп'ю наступає петлюрівська піхота. Сучої матері, ще погибнемо тут, чорти знають за що». Зірвалися і в ноги. «Гади!» – закінчує Василь. «Розстріляти мало. Все Каміняка, чортова заволока, збурив людей, а тепер хто знає, що буде. Прийдуть, спалять село і все. Бо ж якого диявола ми туди йшли? То армія, регулярна, вооружена, а ми, як барани, з голими руками. Тьху, бий тебе всі громи!» «А я хіба не казав?» – підхоплює Василеву злість Єлисей, забувши те, що сам радив іти на Здолбунів. «Казав я, не йдіть, не знаєте проти кого і за ким, сиди один із другим у запічку і не рипайся. Ні, пішли, всунули голову в багно і от маємо. Іди його тепер одного і другого вкуси за зад. Комарова і Каміняку під народний суд. Під суд їх!» Надійшов вечір. У кожній хаті мітинг. Село гуде і буриться. Невдоволення, протести, вимоги, кари
на верховодів. На другий день усіх скликають невелику сходку. Верховоди будуть виправдуватися за свої вчинки. Тьма тьмуща народу посунула до монастиря. Там уже знову зібрано роту війська, переважно зі сусідніх сіл – Бущі, Борщівки, Будаража. Вони не втекли додому, а лишилися при штабі. Першим виступив Комаров. Говорить з ганку корпусу. «Товарищи солдаты и крестьяне! Да здравствует рабоче-крестьянская повстанческая армия! До наших сведений дошло, что ведется против нас пропаганда. Говорят, что мы проиграли первый бой. Какой бой? Кто говорит? Выступай, кто говорит, что мы проиграли. Дезертиры, трусы, хамы, буржуазные прихвостни так говорят. Но это явная ложь. Мы имеем военный отдел лучших революционных сил. Мы имеем пленных петлюровцев, над которыми сейчас устроим наш народный солдатско-крестьянский суд. За нами сила народа. От Бердичева наступает русская рабоче-крестьянская Красная Армия, которая сметет всю петлюровскую сволочь с лица земли. Кто теперь скажет, что мы проиграли? Выступай, сукин сын. Я сам первый вгоню тому мерзавцу пулю в лоб, вот с этого нагана». І Комаров вишарпнув з кобури револьвера. Обличчя його люте, червоне. Говорить різко. Дикий крик разом із бризками слини виривається з його широких розтяжних уст. Це впливає на юрбу. Помітне схвилювання. Каміняка зібрав гурт бабів, вимахує перед ним револьверами. «Щоб мені до завтра був тут хліб, зрозуміли? А ні, куля в лоб!» Комаров піддає думку зараз розпочати суд над полоненими, завести їх у залу в семінарії. «Під суд їх, правильно! Чого лазять по наших селах і обдирають народ?» Почулися вигуки. «Що там з ними довго цяцькатись? На дзвіницю їх, вниз головою і амба!» Комаров знайшов вихід для народного обурення. Все захоплюється новою подією. У кожного заграли очі. Полонених вивели з корпусу, завели в залу семінарії і примістили на театральному підвищенні. Юрба хильнулась в залу. Через пару хвилин велика зала набита людьми. На сцені коло полонених прокуратори Комаров, Каміняка і весь штаб. Стіл. На столі револьвер і кусень паперу. Секретарює Сергій Корнійчук. Юрба хвилює, мов розбурхане море. Що там ще, мовляв, довго з ними? От виведемо на могилки і дрючками їх. Поб'ємо і все. Ні, ні, розстрілять. На дзвіницю, вниз головою. Виступає ще раз Комаров. Він з'ясовує провину контрреволюційних прихвостнів буржуазії. Він вимагає для всіх петлюрівців кари смерті. «Правильно!» – реве Юрба. «Бий їх! На дзвіницю і вниз головою! Смерть їм!» «Хто проти смерті петлюрівців?» «Ніхто. Секретар, прошу запротоколювати одноголосний присуд». Полонені тихо сидять купою на сцені. Деякі хвилюються, інші спокійні. Один, високий і стрункий, більше всіх виявляє неспокій. Хвилюється, поривається щось сказати, просить слова. Але слова йому не дають. Аж коли запротокольовано смертний присуд, Комаров звертається до людей. «Чи маємо дати останнє слово тому петлюрівцеві?» «Дати! Ні! Дати! На останнє слово має кожний право! Хай говорить!» Заревла юрба. Неспокійний полонений зривається з місця, вибігає на край сцени перед стіл і запальним,
гострим голосом починає: «Люди добрі, українці, чи знаєте, кого судити сьогодні? Чи знаєте ви, що перед вами сидять найліпші сини таких саме людей, як ви, які так само говорять, як ви, так само моляться, як ви? Ми не є петлюрівці, а вояки української армії, яка бореться за нашу хату, за нашу державу, за нашу землю і волю. Ви не знаєте, що ми боремося не за поміщиків та буржуїв, а за Україну, за цю землю, на якій тисячі літ живе наш народ. Але наш народ був цілі століття в московській неволі. Ним правили царі, що звели нас на хахлів, на гній, на підніжків, на отаких от, як ви, дурнів, баранів, що слухаєте кількох оцих каторжанів. «Стой!» – гримнув Комаров. «Які ведуть вас на загибель!» Не слухає, а ще сильнішим голосом кричить полонений: «Ви нас уб'єте, але знайте, що завтра прийде сюди...» «Стой!» – гукає Каменяка і хватає револьвер. «Хай говорить! Далой! Хай говорить! Кожний має право на слово! Слобода!» – вибухнула юрба. «Слово! Слово!» «А завтра, – продовжує полонений, – прийде сюди полк українського війська і ваші хати зрівняє з землею. Але мало хати. На вас і дітях ваших лишиться вічна чорна пляма, що ви в цей страшний час, коли наша молода українська держава веде смертельну боротьбу з одвічним нашим ворогом, москалями, виступили проти свого війська, своєї власної держави української. Подумайте, що це значить. Подумайте!» Тут Каменяка не видержав, напнувся і, як тигр, плигнув на промовця. «Молчать!» – ревнув його страшний голос. Але промовець, видно, не бачив перед собою нічого, крім люті, жаху смерті і безодні людської темноти. Всі сили його досягли найбільшого напруження. Блискавичним помахом руки він вибиває з руки Каменяки револьвер, який летить між публіку. Сотні голов ревли невиразними голосами. На допомогу Каменяці кинулись Комаров і секретар, але проти них муром, як один, стали всі полонені, які зовсім забули про небезпеку. Постава і вчинок полоненого миттю прихиляє до себе цілу юрбу. Кілька десятків чоловіків ринуло до сцени. «Стой! Не смій піднімати руку на пленного!» – гримнув дебелий дядько Сидір, хватаючи Каменяку за руку. «Раз свобода, всім свобода! Кожний має право слово сказати. Чи так, люди?» «Правильно! Хай говорить далі! Далой Каменяку!» – реве народ. Повстанчий штаб бачить, що справа стоїть кепсько. Промовець входить у силу. Він відчув вагу слова свого, відчув голод отих усіх, що стоять перед ним на правдиве, щире слово. І коли Каменяку з Комаровим відзброїли і посадили збоку, промовець почав говорити далі. «Люди добрі, ми всі і ціла Україна не обвинувачуємо вас. Ви є, може, ті найліпші сини своєї держави, бо ви з ризиком життя свого йдете шукати твердої влади. Ви хочете порядку, і ми розуміємо це. Але вас обдурюють і бунтують усякі темні продажні типи наподобу ось цих, що судять нас ось тут в мурах цієї української учительської семінарії, нас, старшин української армії, нас, що несуть життя своє за визволення цілого нашого народу з неволі московської, нас, що хочуть привернути цілій Україні спокій, владу і порядок. А ці мерзотники обдурюють вас. Вони ограбували нас, забрали наші одяги, гроші. А чи знаєте, для кого вони то забрали?
Правильно! Гу! Ага! Де, сукіни сини, гроші? Заревіла юрба. Це влучає в саме серце народу. Дядьки приходять до притомності, і один той самий Сидір вискочив на сцену, високо здійняв п'ястука і крикнув: «Люди, прошу слово!» «Говори!» – крикнула юрба. Правильно сказав цей український охвицер. Подозволю собі поставити товарищеві Каміняці і товарищеві Комарові слідуючий вопрос. Де, спрашуються, ті деньги, які ви забрали в оцих людей? Нема, забрали, пропали, загомоніло кілька голосів. Стоп, люди, підняв руку Сидір. Ще вопрос. Каміняка зірвався і почав кричати. Я тебе, сукін син, на місці вб'ю, як собаку, ти! Але Сидір стоїть непорушно, мов кам'яний стовп. Старшина-промовець за ним. Решта полонених напружено чекають, що буде далі. Вони чують, що більшість у залі на їх боці. Виразно помітно гнів народу проти Каміняки. Комаров уже не пнеться більше наперед. Ціла його хоробрість погасла, мов свічка. Бліднуватий, прищулений, він забився під самі лаштунки сцени і звідтіль визирає. Сидір розтягнув широкі барви буряка губи, внизав зір у Каміняку. «Ти! Як ти не замовкнеш?» – зашипів він люто. «Досить із тебе, зволота ти проклята, народ дурить! Бандити! Де гроші дів? Народе!» – звернувся Сидір до людей. «От моя думка. Всіх оцих пленних товаріщів відпускаймо на всі 4 сторони. Хай ідуть собі, звідки прийшли. А щоби вони не наробили нам у селі каких бешкетів, то виведемо їх за село і пустім. Хто желает, може пригласиться в конвой. Тільки за село і досить. А оцих, – показав на Каміняку і товариство, – маємо посадити на їх місце, бо вони не ответили на наш вопрос. Чи неправильно я кажу?» «Правильно, само собою. Де деньги народні? Хай відповідають». Виступив Каміняка. «Товарищи крестьяне, деньги есть. Я при себе не имею, но они сховані на потреби войска. Пленних можете відпустити, як хочете. Але дозвольте нам з товаришем Комаровим піти до штабу і принести всі наші отчота». Сидір на таке не погоджується, але юрба ділиться на двоє. Одні дозволяють Каміняці і Комарову піти до штабу, інші ні. Врешті всі годяться відпустити їх. Полонених відпускається також на волю. В допровід зголошується знов-таки скиданець. Вечоріло. Люди наговорились і почали розходитись. Чорти зна що. Хай про мене один другого живцем жере. Халєра їх бери всіх разом. Одні так, другі отак. Одні за Ордія, другі за Овсія. І розберися в них. Чесному чоловікові спокою не дають. А все-таки той Петлюра здорово того. Молодець. Я покметив, що він рехтельний чоловік. Коб заслати отаких на села більше, і знав би чоловік, за кого і що держати. А то ж стовпотворєніє. Чи ж не ганьба, щоб отакий Каміняка, шмаркач, пробачте, якого я знаю ще отаким зіркатим бахором без штанів, цілою громадою кермував. Де ж таки видано? І батько його не був господарем, і дід, кажуть, зі знахорцем кінською політикою через Бущенщину управляв. Хіба люди забули, як якого дідові по смерті до маниха зуби коцюбою вибила? Оце, каже, за мої гуньки, а це за кожухи, а це за намітки та полотно.
Брась, брась по зубах коцюбою. І поки люди бабу відволокли, у мертвого злодюги зуби висипалися. Але нічого не сталося. Люди його ломаками прилюдно забили, щоб на Сибір не заслали. Бо що, кажуть, Сибір? Завезуть туди, пошляється між каторжниками, набереться ще більше злодійського ремесла, вернеться і знов біда. Кажуть, то вже кров така. Большевики. Кажуть, дають без викупу землю. Го-го-го! Якщо ними такі каменяки управляють, то та даровизна в 100 раз боком вилізе. Ну, а куда ж? За ким підемо? Куда? Нікуда. Поки незвісно, хто управляє, нікуда. Коли темно навколо, люди сплять. От і все. Просвіщення треба людям дать. А з каменяками нам не по дорозі. От забрали у людей гроші і уже один з другим у кулаці затиснув. Дідова кров. Твоє моє, а моє не твоє. Хо-хо-хо, правильно, кольки його матері. Так гуторять дядьки і поволі розходяться. Каміняка з Комаровим і рештою штабу подалися до корпусу. Полонених з місця вирядили в дорогу. Скиданець миттю з'явився з конем і повів їх. Дорога мокра, поволі розтає сніг. У деяких місцях земля випнулась назовні чорними м'якими латами. Полонені почвакали виміняними чобітьми в напрямку Мізоча. За ними на коні бундючно їде скиданець. У приходській церкві ударили в рейки та щити на вечірню. Володько вернув додому і не встиг доїсти своєї вечері, як до хати увігналась Тетянина Харитина і крикнула: «Петлюрівці!» Всі, Єлисей і ціла родина зірвалися, мов опарені. «Де?» «На Поповому!» «Он, на Тихонах уже ловлять людей. Чути стрільбу». Люди вибігають на поле і бачать. Від Мізоча наступає на Дермань видимо-невидимо петлюрівців. Тікайте, хто куди може. «Чорт зна що!» – виривається у Василя. «Куди підеш вночі? В Бущенщину?» І Василь побіг на двір. За ним вибігли всі. На дворі рейвах. На всіх подвір'ях люди. До Володька прибіг Петро. «Ну, що?» – питає Володько. «Петлюрівці наступають. Від Попового. Біжім до монастиря». «Ні», – каже Володько. «Вибіжім під гору і подивимося». «Добре». Володько гукнув, що він з Петром женуться на розвідку. Вибіжать за Тетянину хату, подивляться, прибіжать і скажуть. «Добре. Раз, два, і хлопці за селом під горою. Темно. Повіває західний вітер. Під ногами мокро. Засапані зупинилися. У грудях сильно калатає серце. Заперли дихання і слухають. У темноті за ровіцькими хуторами чути біганину, рейвах. Хлопці присідають до землі. «Бачиш?» – питає шепотом Петро. «Ні». «Не бачиш. Дивись, отам, отам, лавами. О! Встають, біжать і падають знов. Наступають. Бачиш?» Володькові виразно мигнули в очах якісь чорні постаті на ровіцьких полях, що зриваються від землі, біжать і знов падають. Саме в той мент з тихонівських займиськ виривається і розноситься в темноті вечора протяжне «Рятуйте! Рятуйте! Гвалт!» Нема ніякого сумніву. На село напали петлюрівці. В очах хлопців мигнули страшні картини. Підпалені хати, стрілянина. Тікати. Бігти до монастиря. Бити на сполох. По цілому тілу, мов блискавиця, пробігає жах, сила і бажання жити.
Де рятунок? Мов шалені, хлопці біжать до села і кого не зустрінуть, гукають: «Спасайтесь! На село наступають петлюрівці!» Люди метушаться, баби вплач. «Бач, не казала я? Сидіть тихо, не рипайтесь, поки вас не зачіпають. Ні! Що то ви, дурні баби? Ми ось вам. І бачите, послухали отого каторжанина, отого западющого безбожника, отого злодюгу. А тепер їх халєра найде, а ми за все покутуй». Молодші, особливо учасники славетного здолбунівського походу, накинувши на себе хто що мав теплішого, дали чосу в Бущенщину. Поважні дядьки хапаються за палиці і палкують до монастиря. Володько з Петром поперли також туди. Коло монастиря Содом і Гомора. Перед корпусом велетенська юрба дядьків. Гукають, вимахують руками. До них прилучаються все нові, і першим питанням є: «Де той сукін син? Де він?» «Втік, втекли всі і гроші забрали». «А хто вартував?» «Такі ж собаки, як і ті, кого вартували. Давай їх, з-під землі давай. Он село в опасність, підпалять село, а ті каторжани втікли. Давай їх». Але крики дядьків даремні. Каміняка і вся чесна компанія встигли щезнути, як віск від лиця вогню. Дядьки ввірвалися до корпусу, рознесли на тріски штаб, розбили машинку. Сидір, який і тут виявив найбільше притомності духа, почав кричати, щоби втихомирились, бо він просить слова. Поволі втихомирились. Сидір пропонує вислати напроти петлюрівців депутатів від села з білим хлагом. Не татари ж вони, зрозуміють нас. Добре, правильно. Наскоро вибирають депутацію, але як тут серед ночі йти з білим хлагом? Все одно не побачать. Ну, а що ж тоді? Зложити руки і чекати Божого змилування? Село, люди, общество. Я вам кажу, коли ми такі будемо, коли... А що? А як? Тьху! Бий тебе, сила Божа! Загорнуть нас в онучу всі, кому тільки захочеться. Бо ми гречкосії, хлібаки, борозняна черва. Ось, пожалуйста. Явиться вам такий паскуда, ось із тамтого кутка. Надягне тобі матроське кльош, і вже йому ціла громада в ноги. Проше пана капітана, веди нас баранів хоч у прірву, і ми ліземо в прірву. Найшли рай, рай. Земля даром, море по коліна, груші на вербі. От що. І вже ми роззявили рота і вже повірили. І вже даєш з долбунів, батарею, аероплани. Вже готовий у прірву. Аж обовснув з головою, попав у халепу. Розум тоді вилетить з макітри на плечах і хоч патиками його бери. Ради нема. Сидір аж засапався. Дядьки слухають, ахкають. Після виривається один із натовпу. «А куди підеш? Не бачиш? Ніч навколо, тьма, тьма тьмуща. Гадаєш, вийдеш на горби, станеш і гукнеш: сонце, зійди! Освіти нас і наш хлаг, білий, невинний, чистий хлаг. Діти ми, от що. І ще раз кажу, діти. І сонце нам не зійде, а поки не дочекаємося його сходу. Бог сам піднесе його, і з ночі стане день. Кричиш, Сидоре? Ми всі кричимо, а крик криком і є. Справа, зліва, звідти, звідси наступають петлюрівці, большевики, каміняки всякі. А от ти вийде і крикне нам так, щоб одразу пізнали ми. Це ваші, а це не ваші. От ти господар первий сорт, а петлюри от Леніна не розрізниш. Не є це, скажете, саме главне? Чекай, поки воно зійде.
поки Бог його сам піднесе, роса очі твої вигризе. Ніч не стоїть, село кипить, клекоче. Всі, хто чувся молодим і винним, покинули свої хати і подалися в Бущенщину. Там ліс, яри, є де знайти притулок у цей терпкий час. У вікнах хат блимають слабенькі вогники світла. Жінки ломлять руки, нарікають на нерозважених своїх чоловіків. Всі сподіваються, ось увійдуть, оточать, запалять першу хату від заходу, пустять огонь з вітром, і не стане дермання на цих пригірках, ярах, лугах. Згинуть сади, а працьовиті люди кинуть селище і підуть на всі 4 боки шукати місця, де би притакувати свою голову. Ніч. Жорстока, чорна, цвяхована зорями. Непевність, рейвах, виття собак. Минає час. Година за годиною проходить над селом засудженим, як Содом і Гомора, на пожертя вогневі пекельної помсти. Та все це скінчилося значно простіше. Переляк і рейвах щинили ж тому, бо товариша скиданця, того морового кавалера і відчайного революціонера, спіткала дивна пригода. Він привів зі Здолбунова полонених і визвався їх привести назад, поза володіння Дерманської республіки. Коли опинилися на полі, полонені легенько пожартували з ним. Стягнула скиданця зі сідла, зняли з нього все до сорочки включно і пустили стрибати босоніж по примерзлому різучому сніжку через ровіцькі поля до села. До всього котрийсь халамидник пустив за стрибуном кілька шворких куль з його власної карабінки. Кулі продзищали під самим вухом скиданця, але наміри їх були виключно виховничі та заохотливі. В той час в очах скиданця постали лави, полчища петлюрівців, що ринули на нього з усіх сторін. Він не жалував ніг своїх, гнався через поля, мов божевільний, і, прибігши до першої хати, наробив шелесту на ціле село. А Каміняка, Комаров, весь штаб і хоробре воїнство республіки залишили свою столицю на волю Божу. Дядьки гострять зуби. Ех, коли б так одного з другим розклав на стільці та вилічив кожному 500 шомполіїв, отоді знав би, як чесний народ з пантелику збивати. Минула ніч, а село стояло собі, як і до цього часу. Навпомацьки вертаються втікачі. Деякі одразу, щоб не гаяти часу, беруться за працю. Грицько Сидорчук потребував до млина. Наклав на віз міхів, всунув під солому люшню і посопкав до мостиського млина. Приїхав, зніс міхи, зважив і очікує на чергу. Стоячи коло воза, Грицько бачить, що дорогою широким кроком палкує хтось ніби знайомий. Іде. Зрівнявся. Сіра вовнянка на потилиці. Комаров! Їй-богу, він! І як він сюди в це глухе село попав? Ей, товариш Комаров, куди? Гукнув Грицько. Але Комаров не чує. Це розбирає Грицька. Він же знає, як радо поговорили б тепер дерманці зі своїм проводирем. «Стой, Комаров!» – крикнув Гриць рішуче. Комаров почув, але одразу в ноги. Гриць висмикнув із соломи люшню, приложив до плеча, прицілився. Бац! Влучний був той бац. Комаров пробіг ще кілька десятків кроків і клякнув до мерзлої землі, влучений під саму лопатку. Щинився рейвах. Повибігали з хат і з млина люди. Он на дорозі на мерзлій гноївці лежить чоловік. Він вовтузиться, ноги його совгаються по землі.
З грудей вириваються ті звуки, в яких не чути вже ні гордощів, ні злоби, ні любові. Це ті звуки, якими людина ловиться за останню можливість, щоби втриматися на цьому світі. Він не хоче вмирати. Ні, ні, зовсім навпаки. Йому неймовірно хочеться жити, і, почувши коло серця дотик смертельних щупок, він згадував усіх, хто б тут не був, і кличе на допомогу своїм стогоном. Гриць сам отетерів. Він і не думав, що за 4 воєнних роки його зір навчився так непомильно вціляти. Кинувся до коней, поправив їх і під'їхав до Комарова. Люди допомогли йому положити раненого в обшивні, і Грицько повіз свою здобич на вічний суд. Вечоріло, коли Грицько довіз Комарова до Дерманя. В останнього ще жевріла іскорка життя, хоч стогнати перестав. Його рот наповнявся червоною піною, що переливалася кутками уст і стікала по щоках до вух. Шкіра його обличчя набрала барви чищеного воску, і відрослі волосинки неголеної бороди стирчать наїжено. «Комаров! Комаров!» – загули ті, що чапіли коло корпусу. «Давай його! Давай, сучого сина! Втік! Обдурив, обікрав і втік! У-у-у!» Кілька десятків дядьків хижо кинулося на Комарова, муром оточили залубні Грицька. Здавалось, вони всі накинуться і розірвуть Комарова на шматочки. Але Комаров уже не боїться. Він лежить горілиць у залубнях, ворушить губами, повільним рухом язика випихає з рота кров. Він силиться щось промовити. «Товаріщі!» – зовсім тихо виривається з його кривавих уст. «Товаріщі! Отвезите меня к Гнатюку!» Мур дядьків миттю холоне і німіє. Вираз облич міняється. «Вмирає!» – хтось майже пошепки промовив. «Може б кликнути попа?» – додав другий. «Куди там? Цей в Бога не вірив. Каманіст же, не знаєш?» «А все-таки хто знає? Може б його й…» Слова останнього дядька не вийшли назовні. Комаров якось особливо захарчав. «Ей! Хто там привіз його? Ти, Грицьку? При його до Гнатюка, бач, він просив!» Голосно і зненацька гукнув один дядько і тикнув пальцем на Комарова. «Проступіться!» Поганяючи коні, заговорив Грицько. Всі без одного слова розступилися. Обережно рушили коні. Сани поповзли по мокрій голольодиці дороги. За ними пішли дядьки. «А знаєте, воно, як сказати правду? Хто його розбере? Може, він і не був такий?» «Який?» «Ну, отакий. Хто там бачив, чи він ті самі гроші того?» Дядьки виразно розчулились. Вечір все сміліше огортає землю. Над хрестом Приходської церкви сторчить серп молодика. Всі дні триває одлига. Небо обложило, дме вітер заходу. Верхами садів котять хвиля за хвилею вогкі подихи далеких морів. Комаров сконав. Знайшлися теслі, що збили йому домовину зі соснових півторачок. 2 дні простояла вона в корпусі. Сходилися дядьки, гуторили так і так, міркували. Нарешті прибула жінка покійника і забрала його. Не в щасливий, мабуть, час прийшов він до цього дивного села. Ще через пару днів у суботу надвечір з північного сходу, там, де за пригірками та лісами села Лебеді та Гільче, почулися перші потужні вибухи гармат. Люди виходять з хат. Буш! Фі! Пах! Пахнуло десь там за могилками. Луна хльостко вдарила,
і відбилася від семінарської будови. За хвильку знов. Чути, як у повітрі свистить стрільне. Чути, що неухильні його дорога та мета. З Іванової пасіки біжить Трохим. Він без шапки, вітер патлає його волосся. «Б'ють!» – гукає він, не дивлячись на те, що всі бачать і чують, як у лузі та під Семінарською горою лускають усе нові і нові стрільна. Метушня. Люди з долини біжать нагору, з гори в долину. «Це вони в семінарію б'ють!» «Ні! В корпус!» Ні, в монастир! Кажуть, дзвіницю садити хочуть!» «Та нащо?» «Нащо? Щоби показати, ясно. Он завтра в село прийдуть і каменя на камені не лишать!» А стрільна все виють над Дерманем. Рвуться і рвуться. Володько з Петром з цікавості біжать до монастиря, не дивлячись, що туди саме стріляють. Коли в повітрі засвистить, хлопці зупиняються, напнято вслухаються в посвист і вгадують, куди паде. «Влішник! Влішник!» – викрикнув Володько. В ту саму мить знизу, в лішнику, коло самого лугу, де росте гурток густих струнких осичок, з демонічним рокотом бризнуло стрільне. Хлопці самохідь дали з торчака і припали до пня коронатого дуба. Черешні, клени, берези шарпнулися назад, ніби дістали поливника. А молода осичина, куди шелепнуло стрільно, наполовину вилетіла в повітря. Хлопці бачать, що це не жарт. Згори через городи біжать парубки. Вони шукають кращого місця для сховки. Володько і Петро зриваються і женуться до монастиря. Там повно народу. Вже вислано до Гільча післанців з білим хлагом. Через деякий час стрілянина вмовкла. Коло семінарії в саду лишилися 2 лійки від зриву стрілен, і вікна другого поверху висипалися. Рейвах, розгубленість. Молодих нікого не видно. Самі старі і жінки. Люди йдуть на вечірню. На обличчях острах і непевність. Володько і Петро знаходять своїх товаришів. Ці не виявляють ані найменшого страху. Вони навіть вдоволені, що от нарешті прийдуть в село справжні українські вояки. Бачили солдат-москалів, бачили большевиків, бачили німців, а українського війська до цього часу не бачили, хіба тих полонених. Але полонений ніколи не дає повного образу вояка. Тому хлопці тішаться, що прийдуть петлюрівці. Хтось розніс чутку, що вони приймають до себе молодих хлопців, і поміж учнями з'явилося одразу кількох, що виявили бажання повоювати. Майже ціла ніч у непевності і журботі. Як розвиднілось, до монастиря пішло все, що не хотіло ховатися в Бущенщині. Рано до села вулицею від Лисів увійшов перший січовий полк. Молоді, веселі, у сірих чумерках хлопці. На головах кашкети з тризубами. Спереду везуть кулемети. При вході в село поставили заставу. Коло монастиря на перехресті вулиць кілька максимів з приготовленими стрічками. Але дуже суворого вигляду в цих вояків непомітно. Проходять святочно одягнуті. Дівчата сміються, жартують. «Ей, дівчата, а куди?» – питає молоденький січовик. «А до церкви. Ходіть і ви з нами». «А воювати нас не будете?» «Ха-ха-ха, а що ви за вояки, що боїтеся дівчат?» «А де то ваші хлопці?» «Наші хлопці такі, як і ви, в лісі». «Ну, попадуться вони в наші руки». І дівчата пішли. Володько і гурток його приятелів підходять до вояків. Пом'явшись, Володько несміло виявляє бажання вступити до петлюрівців. Ті регочуть. «А що ж, синку, ти в нас робитимеш?» –
Питають. Воювать! Воювати будемо! Горда відповідь. Кого? Та всіх, хто проти України. От так. А де ж ви були, коли ваші на Здолбунів ішли? Хлопці вияснюють, як то сталося. Вояки вдоволені. Володько знаходить одного земляка з Крем'янеччини. Той картає дерманців. Таке чудове село, а таке несвідоме. Після церкви проголосили велику сходку в залі семінарії. Покликали старостів обох частин села. Гострий наказ, щоб з'явилися усі господарі. Зала набита. Прибув полковник. Молодий, меткий і рухливий вояк. На обличчі великий шрам, одягнений у жовтий кожушок, штани галіфе, на ногах жовті елегантні чоботи. При його появі в залі народ розступається на дві лави. Посередині лишається порожнє місце. Не входячи на підвищення, полковник починає з місця енергійним, різким тоном свою промову. «Селяни, не бачу між вами ні одного молодого обличчя. Це добре. Добрі з ваших синків герої. Заварили, мовляв, каші, а ви, батьки, розхльобуйте. Дуже мені прикро, що я, полковник українського війська, мушу знімати свій полк із фронту проти москалів і обертати його проти своїх збунтованих, збаламучених несумлінними агітаторами селян. Бо чи ви знаєте, проти кого ви бунтувалися? Чи знаєте, на чий млин лили і л'єте ви воду? Ні, напевно, не знаєте. Ви не знаєте, що пішли ви зі зброєю в руках проти свого ж війська, в якому служать такі ж саме українські селюхи, як і ви. Ви не знаєте, і ваші проводарі вам, напевно, цього не сказали, що те військо, проти якого ви виступили, боронить вас, ваших дітей і ваш добробут перед большевиками, московськими бандами, які напирають на нас із Московщини, і які хочуть знищити вас, як господарів. Вони хочуть заперти вас усіх до комуни, забрати од вас усе і зробити з вас слухняних рабів своїх, наймитів, щоб могли вам, як їм хочеться, каверзувати. От на чий млин лили ви воду, от кого слухали? Большевики, комуністи розпускають скрізь своїх агітаторів, які бунтують народ проти нас. Але ми докажемо, що маємо ще силу в руках. Знайте, що за те, що ви зробили, наша українська влада по головці вас не погладить. Вона покарає вас, і то покарає суворо. Ми вимагаємо від вас, щоб протягом 24 годин ви видали в наші руки всіх своїх головарів, яких список ми маємо зі собою. Інакше ми знайдемо спосіб, як віддячитись вам за наші сьогоднішні у вас відвідини. Я не погрожую, а кажу, коли не послухаєте своєї влади, будете вічними невольниками чужих влад, які розмовлятимуть з вами іншою мовою. Я маю великі повновласті і можу зробити з вашим селом те, що в ньому не лишиться камінь на камені. І це собі зарубайте на носі. Всі ті люди, що списані на ось цьому папері, мусять бути в наших руках. Старости, наперед! – скомандував полковник. Від такої мови селяни споважніли. На кожному обличчі з'явився острах. Обидва старости, ці вічні мученики революції, без єдиного слова спротиву виступили наперед перед очі сердитого полковника. Очі їх широко відчинені, чола напружені думкою. Полковник енергійно підступив до них і рвучко запитав. «Видасте нам оцих харцизяк?» «Господин, ваше високоблагородіє!» – заговорили обидва старости нараз. Вони не знають, як їм говорити. По-мужицькому ніяково, а по-руськи зле.
Пан же перед ними, і то справжній, бо сердитий. То, пожалуйста, очень радо і даже з приятністю видали б ми вам отих сволочів. Але змилуйтесь, вони ще перед кількома днями втекли. Одного, дякувати Богові, підстрелили, а решта повіялись, а куди, хто його знає. Ось людей спитайте. Правда, правда, правильно, загула сотня голосів. Полковник не здається, хоча бачить, що мова і вираз їх облич щирі. Вони знають, що зробили помилку, але як її направити? Та й вчора мали нагоду безпосередньо відчути, що то значить, коли над твоєю хатою, де твої жінка та діти, прогуде ота пекельна страшна видумка. Нарешті полковник зменшує свої вимоги. Він заявляє, що в скорім часі селяни помітять самі свою помилку. Він не буде нищити села, але вимагає якоїсь нагороди за втрати, спричинені цими подіями. До 2-го ранку до монастиря мусять знести таку-то й таку кількість сіна, вівса та інших необхідних для війська продуктів. Селянам нема іншої ради, як погодитися. Слава Богу, що хоч на тому скотилося. Могло бути значно гірше. Багато поміг випадок Грицька коло млина на мостах, і та кулька, що одним доторком перетяла биття серця, зараженого страшним трунком зловинної ідеї. За пару день зі школи зник один з Володькових приятелів. Кажуть, він подався в Петлюрівці. Також кількох парубків зі села пішли до Здолбунова і там зголосилися до війська.